Вітаю. Про події цього дня у випуску новин. У студії працює Тетяна Недбайло. Два нових випадки коронавірусу за останню добу зафіксували на Черкащині. Про це повідомила керівниця управління охорони здоров'я області Лариса Кошова. Загалом в області коронавірусом інфіковані 54 людини. Із її слів, 13 хворих нині перебувають у Черкаській міській інфекційній лікарні. Із них двоє дітей. Шість пацієнтів отримують цілодобовий медичний нагляд в інфекційному відділенні Уманської міської лікарні. Нагадаємо, в Умані 23 березня лабораторно підтвердили перший випадок COVID-19 в області. Вірус виявили у чоловіка, який повернувся із-за кордону. Нині, як розповіла Лариса Кошова, він одужує. Станом на сьогодні на Черкащині найбільше інфікованих – 28 у Кам'янці. Із них 5 медиків. Аби запобігти поширенню захворювання, із 1 до 6 квітня у місті вели додаткові обмежувальні заходи. В'їзд та виїзд до міста дозволяють лише автомобілям екстрених служб та спецрейсам, що мають відповідний дозвіл місцевої адміністрації. Жителям міста можна пересуватися не більше як по троє. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, в Україні станом на 10-ту годину 804 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Із них 20 смертельних, 13 пацієнтів одужало. За добу зафіксували 135 нових випадків. Чи дотримуються правил карантину, в магазинах «Золотоноші» перевіряли працівники міськради спільно із поліцією. Згідно із рішенням виконкому, від початку карантину в торговельних закладах райцентру можуть перебувати не більше 10 людей. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Флоренко. Чи виявили під час рейду порушники та який штраф мають сплатити магазини, які не дотримуються обмежувальних заходів, з'ясовувала Оля Гуржій. У рейд золотоніськими магазинами вирушають працівники міськради, Держпродспоживслужби і поліції. Перший у списку – магазин АТБ. Людей до нього пускають по черзі. Для них тут є антисептики і нагадування про дистанцію. Є адміністратор. Під час перевірки з'ясовують, в магазині 15 людей. Зі слів керуючої АТБ Світлани Гордієнко, це не суперечить постановам Кабміну. Ми це рішення вам давали незнайомо. Давали, так. Значить, площею 50 квадратних метрів один відвідувач, площею до 100, 5 відвідувачів понад 100, до 10. Так, а у мене більше. Зі слів начальника управління житлово-комунального господарства «Золотоноші», в цьому магазині може перебувати максимум 10 людей. Даний маркет, даний магазин, він використовує якісь свої внутрішні норми, які їм довело керівництво. Так, на даний момент зараз зафіксовано порушення рішення виконавчого комітету, порушення карантинного режиму, і ми будемо оформляти протокол згідно статті 44-3. Штраф від 17 до 34 тисяч. За півгодини до АТБ приїздить керівниця районної мережі магазинів. Ну, ми не згодні з цим, ми будемо... Ви можете підписуватися. Ми неодноразово повідомляли, і всі керуючі, і особисто я приходив, керуючий повідомляв, що в цьому магазині не повинно бути більше 10 осіб. Зараз встановлюються дані і складається протокол. Відповідальність на посадову особу від 34 тисяч і до 170 тисяч. Покупчиня Валентина Пономаренко такі перевірки підтримує. Вважає, що дотримання правила не більше 10 людей в магазині може убезпечити її від поширення коронавірусу. Так як я пенсіонерка, то мені я краще піде жду, чим наражати на небезпеку себе і окружаючу середу. Далі інспектори відвідали інший магазин – екомаркет. У вас повинно бути не більше 10 людей відвідувачів. Так і дотримуйтесь. Так і дотримуйтесь. Порушень правил карантину тут не зафіксували. Як розповів охоронець Євген Нечепуренко, окрім 10 людей в залі, тут діють і інші обмеження. Люди повинні мати захисні маски і розстояння в черзі не менше 1,5-2 метрів. 28 чоловік зайшли, вони товарують, площині товар, виходять. Один чоловік вийшов, один зайшов. Тільки таким макаром ми можемо держатися. Зі слів Олександра Флоренка, такі рейди проводять з початку карантину, 12 березня. На сьогоднішній день оформлено 9 протоколів, штраф від 17 до 34 тисяч. На одного із керівників торгових мереж оформили протокол до 170 тисяч гривень. Зараз вже всі матеріали знаходяться на розгляді суду. Ольга Гуржій, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. Аби під час карантину медики могли дістатися роботи, «Укрзалізниця» запустила безкоштовні рейси. Стартувала ця соціальна програма 31 березня. Про це Суспільному розповіла прес-секретар регіональної філії «Одеська залізниця» Лариса Слободська. Один із таких службових потягів відправився зі станції Шевченково сьогодні о 6:20. Проводжала на роботу медиків і наша Ольга Котляр.
Це залізнична станція у селі Хацьке. Звідси до Черкас 20 кілометрів. На платформі збираються медики, серед них Світлана Мухіна. Жінка працює у міському пологовому будинку. Робота тяжка, сутками і все, а їхати немає чим, це дуже важко. А обезпечити транспортом родом не може. І дуже хотілося б, щоб от прийшов та сів та поїхав, а не добиратися хто чим попало. Медсестра Марина Мартиненко працює у Смілянській райлікарні. Каже, безкоштовний проїзд для медиків нині необхідність. Зараз ми є найбільше в зоні ризику, нам психологічно дуже важко. Нас зараз люди, ну як то сказати, бояться, тобто думають, що ми є рознощиками, розповсюджувачі цього коронавірусу. Робочий поїзд нашого часу прибуває до дальшої платформи. Пасажири обов'язково повинні мати при собі посвідчення медика та засоби індивідуального захисту, рукавички і маски, говорить прес-секретарка регіональної філії «Одеська залізниця» Лариса Слободська. Прізвище кожного медика має бути у списках, які були попередньо надані залізниці від кожного окремо медичного закладу. Під час посадки на кожній станції черговими буде проводитися звірка. По Черкаській області буде курсувати 4 вагони. В напрямку Шевченко-Знам'янка 2 вагони додаткові, Шевченко-Цвіткова 1 вагон і Шевченко-Черкаси 1 вагон. Аби вирішити проблему з підвезенням медперсоналу, пустили службовий автобус, говорить голова Степанківської громади Ігор Чекаленко. Ми спочатку уклали угоду з нашим перевізником на 2 оборотних рейси в день. Але це не могло вирішити проблему. Тоді ми почали звертатися до Шевченківської дирекції залізничних перевезень Одеської залізниці. Нині, додає Ігор Чекаленко, частина медиків їздить на автобусі, решта на поїзді. Зараз десь у нас по громаді, це Хацьке, Степанки і Бузуків, 154 особи. Пріоритет – це інфекційна, третя і обласна. Тобто ті лікарні, які, як нам сказали, будуть в першу чергу задіяні для лікування хворих на коронавірус. Поки автобус не давали, то добиралися своїм ходом. Наприклад, у мене чоловік довозив машиною, то йшла я пішки. У Черкасах медики мають пересісти в тролейбуси з позначкою «Спецрейс». Вони курсують обласним центром двічі на добу, вранці та ввечері, відколи став громадський транспорт. Однак, говорить медсестра Любов Корсунь, графік спецрейсів не співпадає з прибуттям потягу. Ми не співаємо, там у нас вже з вокзалу піде наш тролейбус, тройка, той, що туди йде в Сосновку. Будемо чимось до центру, потім з центру. Ми будемо звертатися і до керівництва міста, і до керівництва області, щоб дану проблему вирішити. Зі слів прес-секретаря регіональної філії «Одеська залізниця» Лариси Слободської, курсуватимуть службові потяги до завершення карантину. Ольга Котляр, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина. Монети різних століть, елементи старовинного одягу та побуту черняхівської культури знайшов черкащанин Костянтин Кутвіцький поблизу мисливського палацу графа Шувалова, що в місті Тальне. Як розповів Суспільному дослідник пам'ятки архітектури Валентин Гордєєв, територія навколо палацу цікава не лише артефактами, а й особливостями ландшафту, якими розкаже Тетяна Рева. Дана знахідка черепок уламок посуду паніківської культури. А ось що доказує, що дійсно вони були на наших землях. Ось дивіться, із бронзи така цікава знахідка є їхнього періоду пеньківського. Це накладка для жіночого одягу, така прикраса із бронзи зроблена. Ці артефакти охоронець мисливського палацу графа Шувалова, що у Тальному, Костянтин Кутвіцький, знайшов на території ось цього англійського лісопарку. Він оточує палац та займає площу близько 600 гектарів. Серед знахідок – підкова козацької доби, монети часів царизму, польської шляхти та елементи одягу.
Ну, я здавна цікавився історією англійського лісопарку графа Шувалова, так само палацу, який в ньому знаходиться, тому в мене така завзятість викопувати історію із землі і її вивчати. Костянтин говорить, колись тут вирувало життя. Власники палацу організовували полювання, прогулянки верхи, а в озерах, що на території парку, розводили форель. Про те, що ця місцевість багата на знахідки, розповідає і журналіст та краєзнавець Валентин Гордієв. Чоловік цікавився історією, відродженням палацу та прилеглого до нього парку. На основі досліджень написав книгу. Для полювання було трохи далі місцевість, і навіть був звіринець, якому розказували мені особисто люди, які бачили, що я був дитиною. Були леви, були тигри, слонів не було. Валентин Гордієв додає, унікальні в парку не лише знахідки, а й рослини, яких тут налічується до 40 видів та водойми. Краєзнавець показує криниці, у якій, як він говорить, вода лікувальна. І це записано в медичних картках, це конкретні люди, які зараз живуть здорові та льному, родичі, до речі, Шевченків, яким записали були діагноз камінці, десь там в внутрішніх органах. І призначили би хірургічне втручання. Люди ці нагадали старий рецепт, ходили по цю воду і зараз ходять постійно. Брали цю воду і коли пішла поїхати на лікування, приїжджають, а камінці вже нема. 2 кілометри пішки по водостій криниці ходить тальнівчанин Петро Сліпоконь. Його ми зустріли по дорозі до колодязя. Вода дуже хороша, ми беремо вже десь років 5 чи 6 більше її. Костянтин Кутвіцький додає, що територію парку потрібно досліджувати та оберігати. А на основі своїх знахідок в майбутньому, каже, для відвідувачів мріє створити музей. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини на Суспільному, Черкащина. На цьому це вся інформація. Більше новин у випуску о 17:00. Далі в ефірі Суспільного національний марафон на карантині. Не перемикайте.